9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двоє українських військовослужбовців отримали поранення у районі проведення операції об'єднаних сил. Окупанти 21 раз прицільно відкривали вогонь по позиціях наших військ. При цьому 6 разів застосували озброєння, заборонене Мінськими угодами. Ворог гатив поблизу Авдіївки, Пісків, Мар'їнки, Павлополя, Гнутового та Лебединського. Біля Луганського опорні пункти наших військ накривали вогнем із мінометів 120-го калібру. Сьогодні зафіксовано вже 2 ворожих обстріли. Розвідка повідомляє про 3 знищених і 2 поранених бойовиків. Під Авдіївкою ситуація залишається напруженою вже 2-й тиждень поспіль. Щодоби ворог влаштовує провокації, відкриваючи вогонь із кулеметів та гранатометів. Українські армійці тримають оборону та на найбільш зухвалі атаки відповідають адекватно. Матеріали з передової. Після нетривалого затища в районі Авдіївської промзони вже 2-й тиждень безперервні бої. Бійці у траншеях жартують, спалах ворожої агресії на цій ділянці спричинений тим, що нові російські найманці приїхали прозвітувати перед своїм кремлівським керівництвом. Прицільне по больниці від вогонь. Видно, що попадають в саму больницу. У них до свіжої ротації слышно по крикам. Раніше ніколи не слышно було, щоб вони кричали, а тут кричать, що там позасипали укропи, таке, ну, словом матим недобрим, да. Ми ж не відповідаємо. Ну, коли дають команду, звісно, насипаємо нормально. Противник зараз агресивно перешкоджає спорудженню наших фортифікацій, бліндажів та окопів. Із гранатометів здебільшого вогонь веде з боку окупованої Ясинуватої. Ну, грубо говоря, ну, головою літали, ну, не обращав внимання, продовжували займатися своїм ділом, тому що не було, так сказати, і приказу. Да? І, ну, і позиція така проста, нечим було і відповідати, к сожалению. Тобто, ну, прикривали нас по бокам, а ми займалися своїм ділом. По 3 там вистріли одиночними, щоб передвратити как бы, підкрадування. Ну, так. Після ранкового чергування на передовій у районі Ясинувацької авторозв'язки харків'яни Олег та Дмитро вирушають укріплювати наш бліндаж. Російські окупанти посилюють обстріли з гранатометів. Юлія Касян, Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Новини телеканал Інтер з Донецької області. Про ситуацію на Донбасі говорили на засіданні Ради безпеки ООН. Учасники зібрання, крім Росії, заявили, що заплановані в ОРДЛО так звані вибори незаконні та грубо порушують мінські домовленості. Які ще питання обговорювали у Нью-Йорку, дізнаємося від Сергія Ружицького. Заплановані на окупованих територіях Донеччини та Луганщини псевдовибори є прямим порушенням мінських домовленостей. 8 країн ЄС в ООН у цьому одностайні. Представники Британії, Франції, Нідерландів, Польщі, Швеції, Італії, Бельгії та Німеччини вкотре закликали Росію припинити підтримку бойовиків. Ми, як держави-члени ЄС, повністю підтримуємо незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України в міжнародно визнаних кордонах. Ми засуджуємо нелегітимні вибори, заплановані на 11 листопада на територіях, непідконтрольних українському уряду. Росія у питанні виборів намагалася довести протилежне. Її постпред навіть зробив спробу запросити на засідання представницю так званого Центрвиборчкому терористичної ЛНР. Однак Радбез їй виступити не дозволив. Український представник Володимир Єльченко зазначив, усі дії ватажків, зокрема й організація псевдовиборів, чітко керовані Кремлем. І запевнив, Київ не вестиме переговорів із маріонетками Кремля. У нас немає змоги фізично стати на заваді проведенню цих незаконних виборів на Україні. Території. Але важливо, що Рада безпеки надіслала чіткий сигнал. Її представники визнають нелегітимність і незаконність цих псевдовиборів. ООН зі свого боку може ще посилювати тиск, щоб тримати це питання у постійному фокусі. Ми занепокоєні не лише виборами на окупованих територіях, є ще й низка гуманітарних питань, адже тамтешні жителі потерпають від різного роду проблем. І Російська Федерація несе за це відповідальність. Це стосується і Криму, який анексовано незаконно. Українська сторона вкотре проінформувала міжнародну спільноту про безпекові ризики в Азовському морі та нарощування Кремлем військової присутності на Донбасі і спільних кордонах. За інформацією Володимира Єльченка, Росія щороку витрачає близько $1,5 мільярда на підтримку окупаційної влади в ОРДЛО, адже її мета – подальша ескалація конфлікту на Сході. Сергій Ружицький, новини, телеканал Інтер.
У Запоріжжі намагалися дати хабара співробітникові СБУ. 5 000 доларів житель Мелітополя привіз до обласного центру, сподіваючись уникнути кримінальної відповідальності за зберігання зброї. Кількох автоматів, набоїв до них та гранат. Крім того, чоловік хотів повернути усі ці речові докази. Затримали зловмисника у центрі Запоріжжя, неподалік будівлі управління Служби безпеки. А ще вилучили в нього фальшиве посвідчення депутата однієї з селищних рад. Тепер псевдообранцеві доведеться відповідати за 2 статтями Кримінального кодексу – зберігання зброї та хабар співробітникові спецслужб. У Дніпрі на крадіжці вугілля піймали 5 чоловіків. Працювали вони за такою схемою, коли товарні потяги зупинялися на станціях, з них мішками тягли вугілля. За словами правоохоронців, зловмисники знали, де саме стоятимуть вагони. За півроку поцупили понад 260 тонн палива та завдали залізниці збитків на понад 300 тисяч гривень. Удома у затриманих вилучили 2 гранати, 2 мисливські рушниці, травматичний пістолет, 10 шабель та понад 30 мисливських ножів. Наразі крадіям обирають запобіжний захід. Їм загрожує до 6 років позбавлення волі. Освітній бунт. У Каневі на Черкащині викладачі 5 шкіл перекрили дороги через мільйонні заборгованості із зарплат. Заробленого педагоги не бачили ще з серпня, а місцеві чиновники виплачувати гроші не квапляться. Чи допомогла блокада, бачив Станіслав Кухарчук. Під час канікул викладач хімії Любов Мартинюк на робочому місці готується до майбутніх занять, заповнює заявки на олімпіади, підтягує хвости. Каже, зі шкільним життям у неї все гаразд, а от особисте летить шкереберть. Уже 3-й місяць досвідчений педагог працює фактично без зарплати. Мій гаманець не зовсім пустий. Кані маленьке містечко, я хожу пішки. Так. У мене зараз хворіє чоловік, я мушу зайти і купити йому, наприклад, хоч би кефірчик. У такій ситуації опинилися 240 учителів 5 канівських шкіл. Кажуть, куди тільки не зверталися, аби вирішити проблему. Проте допомоги так і не отримали. У відчаї педагоги вдалися до радикальних заходів. Перекрили всі виїзди з райцентру. За лічені хвилини на виїздах із Канева утворюються величезні затори. Я за те, що вони тут протестують. Їм теж кушати хочеться в сьогоднішній день. Ну, це ж не форма, не рішення вопроса. Окрім очільника Канівського відділу освіти, ніхто з міських керівників на акцію не приїхав. Чиновниця каже, про проблему недофінансування знали ще на початку року. Міська освіта недоотримала цільової державної субвенції на понад 7 мільйонів гривень. Ці кошти розраховують за формулою «гроші ходять за дитиною». Однак, на її думку, вона недосконала. Формула не передбачає поділ дітей на групи. Формула не передбачає до сьогоднішнього дня оплату на інклюзію, а в Каневі вже 2 роки інклюзію. Формула не передбачає кількість груп продовженого дня. В одному місці їх менше, в нас відсотковому відношенні їх більше. А от в обласному управлінні освіти причину заборгованості називають зовсім іншу. Пояснюють, подібна ситуація з недофінансуванням цільової субвенції скрізь по області. Нестача 90 мільйонів гривень. Майже повністю її перекрили за рахунок економії та субвенції з місцевих бюджетів. Утім, Канів чомусь залишився осторонь. Вони мали провести або мережу освітню відповідно до вимог цих коштів, бо нема більше грошей, або додати з місцевого бюджету. Так і зробили їхні колеги. Зокрема, така проблема. А ви цього не робили. Для погашення заборгованості перед канівськими учителями область відшукала 3,5 мільйони гривень. Це кошти, які заощадили в інших районах. Та навряд чи їх вистачить до кінця року. Тому управління освіти вже звернулося до уряду з проханням довиділити необхідну суму. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаська область. Афера національного масштабу. Поліція затримала телефонних шахраїв, які видурили в людей близько 3 мільйонів гривень. Спецоперація відбувалася одночасно в 3 областях – Харківській, Миколаївській, Тернопільській. Жанна Дочак розкаже подробиці. Пенсіонерка Меланія Дука в одну мить втратила всі заощадження. Пригадую, ввечері зателефонував чоловік, який назвався її сином, і попросив про допомогу. Що це аферист, зрозуміла не одразу. Я взяла телефон, а він каже: «Мама, я попав в аварію, покалічив жінку молоду, і вона лежить в лікарні, і за неї просять гроші, які маєш, дай». У заначці жінка мала 10 тисяч гривень, усі віддала, начебто поліцейському. Він каже: «Я не маю говорити, прийде людина, то ти дай, бо та жінка просить за те, що я її покалічив».
Ну, і я стала йому давати ті гроші. І віддала, які всі мала. Пенсію якраз отримала, все. Окрім жительки Тернополя Маланії Дуки, жертвами телефонних шахраїв стали ще майже 30 людей з різних регіонів. Злочинці телефонували з тюрми на окупованій території Луганської області. Представлялися працівниками поліції та пояснювали потерпілим, що їхні родичі потрапили в дорожню транспортну пригоду або вчинили інші кримінальні правопорушення. І за вирішення питання про непритягнення їх до кримінальної відповідальності, вони пропонували свої послуги за грошову винагороду, якби відкупитися від кримінальної відповідальності. Шахраї працювали зі спільниками, які, власне, приходили до жертв за викупом. Отримавши гроші, собі залишали 30%. Решту перераховували на зону. Мені дзвонив і говорив, назначав місце зустрічі, де він мені передавав денежні средства, а я в послідовщому через термінал поповняла номера карт. Відбулася спецоперація по затриманню фігурантів вказаної злочинної групи. Обрано запобіжні заходи фігурантам у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави в розмірі 500 тисяч гривень кожному. На сьогодні задокументовано 23 злочини, хоча правоохоронці не виключають, їх могло бути і більше. У людей аферисти видурили майже 3 мільйони гривень. Найбільше у мешканця Чернівців – відразу 600 тисяч. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Тернопільська область. Плани США вийти з угоди про ліквідацію балістичних ракет обговорюватимуть сьогодні у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Там відбудеться засідання Ради НАТО-Росія на рівні послів. Нагадаю, два тижні тому президент США Дональд Трамп заявив про намір вийти з договору, підписаного ще Горбачовим і Рейганом понад 30 років тому. Мовляв, його порушує Росія, створюючи ракети великого радіусу дії. У відповідь Москва пригрозила вжити заходів військово-технічного характеру. Сполучені Штати виділили 40 мільйонів доларів для боротьби з іноземною пропагандою. Про це на брифінгу заявив представник Державного департаменту США Роберт Паладіно. В Держдепі пояснили, йдеться насамперед про дезінформацію, яку поширюють на іноземну аудиторію Росія, Іран та Китай. Виділені гроші використають для запровадження технології раннього попередження про дезінформацію, аналіз уже поширених фейків та налагодження зв'язків із місцевими ЗМІ, що допоможуть виявляти пропаганду. У Німеччині триває суд над колишнім медпрацівником, який зізнався у вбивстві сотні пацієнтів. Для підсудного Нільса Хегеля це вже другий судовий розгляд. Трьома роками раніше його визнали винним у двох убивствах та двох спробах убивств. Тоді він отримав довічне ув'язнення. Нині чоловік зізнався в додаткових убивствах пацієнтів під час роботи в кількох лікарнях. За словами судді, мета розгляду – розкриття повного обсягу злочинів, що тривали роками. За інформацією слідчих, медбрат нудився на роботі та хотів справити враження на своїх колег. Тому вводив пацієнтам коктейлі з ліків, які спричиняли серцевий напад або інше ускладнення, щоб він міг їх реанімувати. Родичі загиблих нетерпляче чекають на судове слухання. Ми вимагаємо пояснень, як і чому це сталося. А також хочемо з'ясувати, що відбувалося в контексті подій. Зокрема, чому колеги підсудного та керівники лікарень змогли таке допустити. Думаю, це призведе до ще одного слухання. В американському штаті Флорида на житлові будинки впав вертоліт. Загинуло двоє людей, пілот і пасажир, що були на борту у момент аварії. Ще одна людина, перехожий, зазнала травм на землі. Внаслідок падіння спалахнула пожежа, пошкоджено щонайменше 4 будинки. За попередніми даними, гелікоптер пролітав надто низько над землею і зачепив в лінії електропередач. В італійському порту Савона спалахнула масштабна пожежа. Згоріло зо 300 нових автомобілів, переважно суперкари. Їх мали спорядити до країн Близького Сходу. За даними місцевих ЗМІ, термінали затопило через негоду, і морська вода потрапила до акумуляторів і спричинила коротке замикання, після чого автівки почали вибухати. Кількість жертв негоди в Італії зросла до 11. У 6 регіонах країни оголошено червоний рівень небезпеки через зливи та пориви вітру, які сягають понад 120 км за годину. Більше як 3 тисячі житлових будинків знеструмлені. До ліквідації наслідків стихії долучаються і місцеві жителі. Зокрема, допомагають прибирати з автошляхів повалені дерева. Франція другий день потерпає від потужного снігопаду, який призвів до справжнього колапсу в країні. У центральних регіонах близько тисячі автомобілістів опинилися у сніговій пастці. Машини намагаються витягти за допомогою вантажівок. Близько 200 тисяч будинків залишилися без електропостачання.
Про постраждалих інформації поки що немає. Синоптики прогнозують снігопади з потужними поривами вітру та градом триватиме щонайменше кілька днів. Понад половина тварин на землі загинули через діяльність людини лише за останні 40 років. Такі дані Всесвітнього фонду дикої природи. А загалом людською цивілізацією знищено понад 80% тварин і половина всіх рослин. Головно через розвиток сільського господарства, полювання та забруднення світового океану. Найгірша ситуація у Південній та Центральній Америці. Там через вирубування лісів щодва місяці зникає частина тропічної савани завбільшки з пів Києва. Захисники природи застерігають, якщо не припинити знищення фауни сьогодні, природі знадобиться щонайменше 5 мільйонів років, щоб повністю відновитися. У Центральному парку відпочинку Запоріжжя несподіване поповнення. Один із містян подарував комунальникам лебедів. Що спонукало чоловіка на такий вчинок та як призвичаються новачки до компанії птахів-старожилів – матеріал наших кореспондентів. Ай, яка ти крутая у нас! Крутая! Не трогаю я тебе, не трогаю! Цілих два тижні ці дві красуні перебували у спеціальному вольєрі на карантині. Тут за ними доглядали ветеринари. Робили щеплення та підгодовували вітамінами. За цей час одній лебідці навіть встигли дати ім'я – Лада. То, що вона більш покладиста така, а більш старшу, ну, самочку, вона так шипить, нервничає. Тобто ми ще думаємо, як її назвати. Не знаю, чи дикуша якась, чи шипуша, ну, щось таке. Тому що вона дуже така диковата. Що не приучена. Поповнення у парку відпочинку з'явилося завдяки одному із відвідувачів. Невідомий чоловік поцікавився у комунальників, чому один із лебедів-шипунів сумує. Адже птах тримався окремо від кількох інших. Працівники розповіли, рік тому самець втратив подругу, її вбили. Решта троє лебедів до зграї одинака не прийняли. Історія так зворушила. Відвідувача кажуть у дубовому гаю, що вже за кілька тижнів після розмови той подарував парку нових птахів. Кажуть, тут переживають, аби ті поладнали між собою. Дралися вони тоді, коли була одна самка, три самса, а зараз привезли дві самочки. От будемо наблюдати, як вони будуть себе вести. Опять будемо в воду ныряти, ловити їх. Ну, щось будемо робити, звісно. Лебідь-шипун легко приживається на водоймах міських парків, розповідають працівники. Тож зимуватимуть птахи у дубовому гаю. А як настануть морози, заберуть їх до так званих зимувальних квартир. У нас спеціально підготовлене приміщення для того, щоб вони зимою знаходилися в більш-менш безвітряній частині, там ми їх кормимо спеціально. Ну, тому що зимою все ж їх опасно тут залишати. Співробітники сподіваються, що подарунок незнайомця дасть змогу вже наступного року збільшити родину водоплавних. І тут з'являться маленькі лебедятка. Юлія Касян, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. Як розвиватимуться події вже у півдні, розкаже Ольга Торнер. А у мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.